Прокуратура у військовій та оборонній сфері відкрила кримінальне провадження через загибель військовослужбовця Богдана Покітка. Яка причина? Біля пам'ятника героям Євромайдану помолились та вшанували загиблих хвилиною мовчання. На Тернопільщині діють 3 гінекологічні кабінети для жінок, які зазнали насильства. Яку допомогу там надають? Спецпрокуратура у військовій та оборонній сфері Західного регіону відкрила кримінальне провадження через загибель військовослужбовця Богдана Покітка. Про це повідомила речниця прокуратури Юлія Шевченко. Сьогодні, 20 лютого, Тернопільською спеціалізованою прокуратурою у військовій та оборонній сфері Західного регіону зареєстровано кримінальне провадження за статтею 425 Кримінального кодексу України. Це недбале ставлення до військової служби. На цей час спецпрокурори встановлюють причетність осіб, ймовірна службова недбалість яких призвела до тяжких наслідків. Максимальний термін покарання, передбачений санкцією статті, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Тернополянин Богдан Покітко загинув на передовій через місяць після призову, розповіла його подруга Оксана Огородник. Вона опублікувала звернення в соцмережах, в якому говорить, що чоловіка відправили воювати без підготовки. Вчора війна забрала нашого друга, прекрасну, світлу, хорошу людину, Богдана Покітка. І не просто забрала війна, а забрала несправедливість, тому що Богдан не мав абсолютно ніякої воєнної підготовки, і його кинули одразу на гарячу точку на Донецькому напрямку. У своєму дописі жінка позначила міського голову Тернополя Сергія Надала. У відповідь на це він повідомив, що звернеться до відповідних структур, аби вони розібралися у цій справі. Згодом обласний територіальний центр комплектування опублікував інформацію щодо призову Богдана Покітка. Там зазначили, що чоловік спочатку служив у роті охорони міського військкомату. 12 лютого його перевели на службу в зону бойових дій, де 16 лютого він загинув. У територіальному центрі призначили службову перевірку, щоб встановити осіб, які відповідали за підготовку та навчання особового складу. Небесну сотню вшанували під час мітингу реквієму на площі героїв Євромайдану у Тернополі. До вшанування долучився 70-річний Іван Басараб з Білої Тернопільського району. Каже, він учасник Революції Гідності. Був на Київському майдані 2 тижні. Ще досі зберігає паперовий пропуск до будинку архітектора у Києві, який йому видали на Майдані. Без того я не зайшов всередину. Я старенький вже так же був, але скати носив, розумієте, вон, дивище впав. Мене катаракта ще було на цього, що я падав, я все зі смоли, ті скати згоріли, а там та проволока за шпортощі впав, встав. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. На захід прийшла Наталія Музичук. Дуже складна дата, пов'язана з величезною кількістю різних емоцій, які я переживала в ті дні, і вони продовжуються і на сьогодні. Багато друзів загинули тоді і продовжують сьогодні. Але це важливо пам'ятати нам, для того, щоб були поменші втрати завтра. Я молюся завжди за наших хлопців, які є там, і за ті, які вже на небесах. Богдан Мельничук з Тернополя. Каже, був учасником Тернопільського Євромайдану та стежив за тодішніми подіями у Києві на Майдані Незалежності. За вас і за мучених всіх. Повік не забуде Україна Небесної Сотні на віки віків вічні пам'яті нашій землі і вічні нашій тим боротьбі, що вони віддали своє молоде життя. Мені боляче за них. Я дивився на то. Я дивився по то по телевізорі. Я дивився то. Ви розумієте, я плакав. Пам'ять Небесної Сотні вшанували хвилиною мовчання. Священики відправили за загиблими панахиду. Богині царської сили і слави, осяги Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Домі печалі в Тернополі попрощалися загиблим військовослужбовцем Василем Огірком. Дякую тобі, брате, що ти зробив цю жертву. Ми про тебе завжди будемо пам'ятати. Той храм, до якого ти жив, покрови, також заноситиме щораз молитву за твоє тебе, щоб ти знайшов той вічний спочинок.
Ми знаємо, що Бог особливе місце для тебе приготував. Уйди туди і молися, щоб ми у цій війні не похитнулися, щоб ми осягнули цю перемогу, щоб Бог скріпив наш народ. Двадцятидев'ятирічний Василь Огірок загинув 12 січня, виконуючи бойове завдання біля селища Білогорівка Луганської області, розповів заступник начальника Тернопільського міського центру комплектування Віктор Білас. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. За рекомендацією відповідальний та наполегливий військовослужбовець користувався авторитетом серед побратимів та підтримав високий моральний дух у підрозділі, відмінно виконував свої обов'язки. Він, так як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому та розбудовувати Україну, займатися улюбленою справою і жити щасливо. Дмитро Німець знав Василя 10 років. Каже, спілкувався з ним за 2 дні до загибелі. Тоді у Василя був день народження. Василь був хорошим другом, приємним. Завжди виручав. Дружили з ним з коледжу, разом вчилися. Потім взяв мене за куму, свої донечки. Переписувалися буквально якраз на його день народження. Його 10 січня день народження було. Він сказав, що якраз відправляють наступне завдання, після якого він вже не вийшов на зв'язок. У Василя Огірка залишилася дружина, донька, брат та сестра. Поховали героя на Алеї Слави Миколинецького кладовища. Анастасія Касіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Це гінекологічний кабінет для маломобільних жінок, який знаходиться у приймальному відділенні обласної лікарні. Тут цілодобово і безкоштовно можуть отримати допомогу жінки, які зазнали насильства, каже акушерка-гінеколог лікарні Лілія Краснянська. Провожу огляд і також надаю певну психологічну допомогу пацієнткам, які звертаються до нас за допомогою. Наш кабінет забезпечений всіма необхідними медикаментозними засобами, також всім необхідним інструментарієм для проведення як гінекологічного огляду, так і для проведення якихось необхідних маніпуляцій, забору матеріалу на дослідження в подальшому. Тобто все необхідне в кабінеті для надання допомоги пацієнтці є. Завідувач приймального відділення обласної лікарні Ярослав Рудчик каже, весь медперсонал відділення пройшов навчання з надання допомоги жінкам, які зазнали насильство. Все необхідне обладнання в кабінеті було закуплено за кошти міжнародних благодійних організацій. Фондом надано обладнання дороговартісне, гінекологічне крісло, нове італійське, крісло багатофункціональне, є можливість підняти по висоті, опустити, нахилити спинку, також воно, тут з цієї сторони не видно, є можливість під'їхати навіть під інвалідний візочок, якщо людина з обмеженими можливостями. Кушетка за мною, ви бачите столик маніпуляційний і шафу з медикаментами, ширма, крісло, також оргтехніка, ноутбук і принтер. За словами директорки Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Ольги Ярмоленко, таких гінекологічних кабінетів на Тернопільщині 3. Окрім Тернополя, є ще у Кременці та в Чорткові. Працюють вони від початку року в багатопрофільних лікарнях. Тут жінка одночасно отримує всі види, звертається за гінекологічною в процесі спілкування, з'ясовуються різні обставини. Другим моментом це йде психологічна допомога. В кожній багатопрофільній лікарні в нас працюють психологи є. І якщо у випадку того, що жінка потребує інших видів медичної допомоги, то ця багатопрофільна лікарня це забезпечує. Проєкт кабінетів швидкої гінекологічної допомоги у Тернопільській області реалізовує громадська організація «Відродження нації». Його представниця Ольга Горошко каже, за 2 місяці роботи в такі кабінети за допомогою звернулися 37 жінок, серед яких переселенці. Кабінет працює 24 години на 7 днів круглодобово, обслуговує жінок, які постраждали від гендерно обумовленого насильства. І не тільки. Люба жінка, яка має нагальну потребу у зверненні, вона почувається погано або постраждала від ще якихось видів насильств, інших, сімейного і так далі, може звернутися у цей кабінет для надання медико-психологічної допомоги. Загалом таких кабінетів в Україні є 20 в 6 областях, розповіла Ольга Горошко.
Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Четверо людей травмовані, одна з них у важкому стані. Після аварії, яка сталася на Тернопільщині, поблизу села Стара Брикуля Миколинецької громади перекинувся автобусний оплан, який їхав з Буковелю, повідомив начальник Нацполіції Тернопільщини Олександр Богомол. За його словами, автобус здійснював нерегулярні перевезення. В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинуло троє чоловік, четверо отримали травми. На час дорожньо-транспортної пригоди в автобусі перебувало 34 чоловіка. Трьох людей госпіталізували в Теребовлянську лікарню, розповів медичний директор закладу Богдан Куліковський. За його словами, двоє з них в стані середньої важкості. Їх перевели в хірургічне відділення. Ще одні травмовані надали допомогу та відпустили лікуватися за місцем проживання. Куди госпіталізували четвертого травмованого, медики не повідомляють. Нагадаю, аварія трапилася вчора близько 22:30 на дорозі Івано-Франківськ-Буча-Чернопіль. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Чоловіка затримали та взяли в нього зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Попередньо водій був тверезим, розповів Олександр Богомол. За його словами, розпочали кримінальне провадження через порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель декількох осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Я знам, чи я в'єм? Я в'єм, це в'єм. Окей. Це була четверта. І третя ми все робили на ач. Так? Там кохач, півас, слухач. Це заняття польської мови у Тернопільській обласній універсальній бібліотеці в межах проєкту «Польська без кордонів». Відвідують їх дорослі, а також підлітки, які хочуть вступити до польських вишів. Я вивчаю польську мову для того, щоб, напевно, поступити в Польщу, комунікувати з поляками, тому що це дуже класний народ, я вважаю. Думаю, подорожувати по Польщі теж було б дуже круто. І польська мова мені дається досить легко, тому що це мова, яка дуже схожа на українську мову, і в цілому вивчати мову мені дуже легко. Це дуже цікава і дуже класна мова. Я думаю, якщо б я хотіла подорожувати чи, наприклад, якось взаємодіяти з цією країною, то мені потрібно знати мову. Методику вивчення польської мови розробила кандидатка філологічних наук Наталія Лобас. Курс розрахований на рік, заняття відбуваються двічі на тиждень. Ми працюємо у курсі, який називається «Підготовка до вступу з нуля на Б1». Програма розроблена в нашій школі, моя польська. Ми працюємо з нашим вже ще підручником. Так? І основна наша мета – підготувати молодь до поступлення в Польщу. Польська без кордонів – це соціальний проєкт, каже його керівниця Юлія Чуйко. Заняття тут безкоштовні. Відбуваються завдяки гранту від Європейського культурного фонду. Чому саме польською? Тому що це країна, яка цікава, всі країни цікаві, але ми, так як країна не байдужа до нас, вона допомагає нам на різних фронтах, ми теж хочемо вивчати її культуру, мову. В нас є польська різних рівнів. Польська для початківців, для студентів, які хочуть навчатися у польських вищих навчальних закладах. Польська розмовна – це вже вищий рівень, клуб полоніста. І польська через Zoom – це для тих, хто не може відвідувати вживу курси. Ми створили такий YouTube-канал, називається «Польська без кордонів». В суботу проводяться заняття, ось тут наш є сайт. Ми записуємо відео, це по 2 години кожен урок. І той, хто навіть не мав змогу онлайн долучитися в ту чи іншу годину, він може переглянути їх на каналі. Юлія Чуйко розповідає, навчання триватиме до квітня. Якщо буде багато охочих навчатися, то з наступного року формуватимуть нові групи. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.